Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 14 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 37 тисяч осіб ліквідовано. Танків 1667 бойових броньованих машин 3852, артилерійських систем 840, РСЗВ, 247, засобів ППО. 109, літаків, 219, гелікоптерів 188. Автомобільної техніки та автоцистерн 2704, кораблів катерів 15, ВПЛА оперативно-тактичного рівня 681. крилатих ракет 155, спеціальної техніки 67. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському напрямку. Смерть ворогам.